Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт, Шево! А ти знаєш, що в таких печерах, як наша, часто мали табір опришки? Може, сам Довбуш сюди приходив? Може, Довбуш, а може, Кармелюк. А чому ти раптом заговорив про цих героїв? Бо на карті нова легенда засяяла у Поділлі. Сьогодні ми розповімо про ще одного знаменитого опришка. Про Устима Кармелюка. Відчуваю, що про нього легенд не менше, ніж про Довбуша. Отож, жив колись у селі Ляшкевичі шляхтич Левицький і любив він робити великі забави. Перепрошую, а ви? Я грав в сусідній губернії. Яка честь, яка честь! А хочете, я вам своє село покажу? А де ж селяни? Нікого не видно. Та жнива у мене, всі на полі. Та ж ні. Мужики і баби в мене витривалі, працюють і вночі, а інакше я їх б'ю. Але в хатах старі люди і маленькі діти. Хто ж за ними приглядає? А мені-то що? Псяк крев. Кажуть, у ваших краях є опришко Кармелюк. Не боїтеся? Ні, я його раз спіймав, то так бив, так бив. Я і є Кармелюк, і щось не пригадую, щоб ти мене бив. Хлопці, беріть пана і вертаємося на його забаву. Повернувся Кармелюк до панського маєтку зі своїми опришками. Вартові пропустили їх, бо з ними був Левицький. Обізлилися побиті пани, скликали військо і все-таки схопили Устима. Кинули його в тюрму. Та помітив Кармелюк, що у вікні грати слабенькі. А пан Левицький якраз їхав до міста на страту Кармелюка. Шляхта, побачивши, що опришко втік, вислала слуг на всі дороги. І бачать слуги, що їде Левицький, а в його карету на ходу заскакує опришко. Роздягайся і вдягай мій одяг, бо дам в лепу. Може, не треба? Треба, негіднику. Переплутали слуги Левицького з опришком і відлупили пана. Лупи, заразу, по носі, по вухам, влепу його! Так Кармелюк двічі гнобителя провчив. Ніку, а ти помітив, що в цій легенді не було змія? Так, змій боїться опришків ще з легенд про Довбуша. Бувайте, наші любі опришки, опришківчанки!